У Мирнограді у розпалі сезон літніх вечірок «Паті Люкс». Ідею організувати дозвілля саме у такому форматі висловила молодь, а керівництво міста радо її підтримало. В результаті вже протягом місяця тут організовують запальні дискотеки та веселі розваги. На встречах с молодежью нашего города молодые люди высказали такие предложения о том, чтобы мы больше организовали мероприятия для того, чтобы проводить молодым людям досуг в летнее время. И чтобы комплексно решать этот вопрос, кроме спортивных, как всегда, традиционных наших мероприятий, кроме мероприятий, посвященных там Дню молодежи, мы решили проводить такие вот плановые дискотеки. В этом большую помощь нам оказывает наш партнерский соседний город Покровска, он предоставляет нам сцену. Я уверен, что молодым людям это очень нравится, и с каждой новой дискотекой количество людей будет все больше и больше. Дискотеки стали елементом комплексної програми по роботі з молоддю в цю пору року. Організатори зазначають, радо, що підростаюче покоління активно бере участь у реалізації найсміливіших творчих ідей. Сейчас разгар лета, очень много молодежи осталось в городе. И для того, чтобы их чем-то занять и развлекать, под патронатом нашего городского головы Александра Брыкалова, депутатского корпуса, исполнительного комитета и служб исполнительных нашего города, решили проводить дискотеки. В этом месяце мы будем проводить два раза в неделю, среда и суббота. А также у нас проходит просмотр летнего кинотеатра, летних фильмов, мультиков. Спасибо нашему городскому голове, он поддерживает буквально все. В прошлом месяце прошел как раз турнир, пляжный волейбол, футбол, шашки, шахматы. Нам всем очень интересно и приходят, спрашивают, что вы еще будете. Чергова вечірка на майданчику біля Мирноградського палацу культури «Україна» відбулася 18 липня. Близько 20-ї години сюди почали сходитися батьки з дітлахами. Чому саме вони? Тому що перша частина заходу – конкурсно-танцювальна програма для малечі. Цього разу хлопчиків та дівчаток розважали добре знайомі їм мультиплікаційні герої «Міньйони». Діти танцювали, бігали в ластах, відповідали на питання ведучих та з задоволенням демонстрували, наскільки вони креативні і веселі. Найактивніших відзначили приємними призами, завчасно підготовленими організаторами. А з початком сутінок тут розпочалася дискотека для усіх, хто любить веселитися і танцювати під запальну музику. Подібні вечірки проходять нині і у сусідніх містах. Їх організатор Богдан Щірба зазначає, в Мирнограді заходи – одні з наймасовіших. Розважатися сюди приходять від кількох сотень до тисячі людей. В Мирнограді є таке правило, що середа – це є маленька п'ятниця. Ми в середу починаємо з Мирнограда, ну і, звичайно, Мирноград передає естафету всім наступним містам, в які ми їздимо. Що тут відбувається? Відбувається гарна серія літніх вечірок з назвою «Паті Люкс». У 2018 році ініціативою виступив Руслан Валерійович Трибушкін, міський голова міста Покровська. І його радо підтримують так само його колеги по різних містах. В Мирнограді в нас відбуваються вечірки такі досить масові. У нас є прекрасний майданчик, прекрасні можливості, і нам радо допомагають місцева влада, що нам дуже приємно. Хочу так само додати велику подяку за підтримку Олександру Брикалову. Це перший, і так само Тамарі Федорівні, яка радо, коли потрібно, допомагає і вокалістів знайти, і якісь хореографічні колективи. Робота дуже приємна і дуже комфортна. Не менш масовою була і ця «Паті Люкс». Задоволення від неї отримали жителі різного віку. Багато мирноградців прийшли сюди сім'ями та з друзями. Більшість висловились за те, аби традиція проведення таких розважальних заходів у місті була продовжена. Впечатления самые хорошие. Хотелось бы поблагодарить организаторов праздника за то, что они проводят такие еженедельные праздники, что мероприятие рассчитано не только для взрослых и подростков, но и есть еще время для детей. Спасибо большое, будем ждать каждую неделю.
услышали, мы недалеко живем, услышали музыку, и мы здесь. Понравилось, как все танцевали. Понравилось. Хорошо, вы уже интересовались, почаще такие мероприятия для детей было бы хорошо. Отлично, очень хорошо, что рады, такие есть праздники проводят. Такие праздники побольше бы сделать для детей, потому что они на каникулах, и им мало. Многие дети не могут поехать ни на море, никуда отдохнуть, а для детей, которые это очень весело. Привет, музыка супер, все хорошо. Дети веселятся, танцуют, супер. Настроение супер, все очень нравится. Прийшли з дітьми, ребенку сьогодні день рождения, вивели погулять. Такі дискотеки планують проводити і надалі в різних частинах Мирнограда, щонайменше до кінця літа.